Так, усім доброго ранку. Значить, перед вами привілег 5021. Значить, по надпису можна зрозуміти суперавтоматик, що тут присутні стрейчеві шви. Тобто це є напівавтомат петля. Взагалі ця машина це, скажімо, одна з версій привілегію, які йшли під маркою, під номером модель 5010. Оця більш складніша машина, тому що 5010 взагалі трошки якби вона більш простіша, тобто вона зроблена ще більш для людей, щоб не задумуватись на неї. Немає регулятора кроку, немає регулятора зігзагу, тобто все закладено в перемикач швів. Далі ось таким чином відкривається вона. Значить, тут стоїть наклеєчка з заправкою верхньої нитки. Ось в ній присутня отака штрьочок на ниточку. Ось взагалі вона в даному випадку є, бачите, горизонтальний знімач і вертикальний. Ну, доволі зручно, тобто можна подумати, можна і таким користуватись, тобто так зажимається. І відповідно потім ниточка йде вже згідно заправки. Або ставити зверху ось таким чином. Ось. Я буду використовувати іншу ниточку. Значить, просто її будемо пускати. Для початку візьмемо свіжу шпульку. І попробуємо її намотати. Вузол намотки тут. Має співпасти обов'язково, щоб шпулька крутилася. Тобто має за це піти з вирізом на шпульці. Добре, далі йдемо сюди. Тобто на малюночку зображено. Тобто ниточка повинна сюди йти. Потім різко припіднімається вверх. І зверху потім під оцю невеличкий натяг. Тобто тут зображено його колечком повернути, тобто один обер зробити. Нитка не застряне, тобто вона буде просто утримуватись, щоб вона не вискочила з-під нього. Тому що вона буде заходити і прямо якщо не закрутити, вона якби просто вниз сповзе і все. В ідеалі, наприклад, на оці пластмасові шпульки дуже зручно, тому що є маленький отвір. От проділи зсередини. Ось, наприклад, я так тримаю. Приєдную. Далі повернемо педаль. Педаль, до речі, по електриці, якщо пройтися з електронним керуванням, тобто стоїть всередині плата з позвонковим резистором. Там зібрана схема на тиристорах, швидше все на одному тиристорі. Далі, якщо подивитись, на маховому колесі є перемикач такий, тобто отак от воно буде, вся машинка крутиться. Тобто в нижнє положення буде крутитися, це буде крутитися, але передача на махове колесо, от включається вимикач. Так, є. Зараз подивлюсь, що в екран влазиться. Трошки посуну сюди. Так, ну і тепер пробуємо намотати. Далі. Цей хвостик, що я тримав, його можна обрізати. Так. Бум-бум-бум-бум. Де мої викрутки? Шпулька починає тертися, я цього не передбачив, тобто оп, оцей металічний елемент. Тобто, можливо, все-таки його трошки дозніму, щоб шпулька вільніше не зачіпалася. Можливо, бо в оригіналі шпульки в цій машині йшли металічні, ось такі з дірочками. Але зазвичай вони приходять до мене там одна, в кращому випадку в машинці. Я комплектую такими прозорими.
Взагалі прозорі взагалі мені дуже подобаються. Вони, по-перше, ну, їх знищити, ну, реально тільки при тому, якщо при намотці сильно притримати нитку. І вона дуже туго намотається, тоді борти просто розваляться на сторони. А в іншому випадку, ну, якщо вона акуратно намотана, значить вона буде жити взагалі дуже довго. Попробую поки що так намотати, потім цю бляху виправлю. Ну, будемо вважати, що я намотав повну катушку. Ось. Дальше заправка нитки в шпульний копачок. Знову ж таки, нитка має крутитися за годинниковою стрілкою, якщо на неї дивитися. Висіти, якщо тако взяти за ниточку, при погойдуванні спускатися. Яким чином взагалі влаштовано, значить, в цій машинці вертикальний коливальний човник. Ось він отаким чином знімається, тобто ці задвижечки просто рухаються в сторону, знімається така якби підковка. Ось човник, він вкладається в вільний простір. Є. Знову ж таки, тут є знизу направляюча, вона має попасти в свій отвір. І потім цими вони набігають на цей тримач, і він утримується. Далі шпульний копачок, оцим хвостиком вверх, відкривається замок, заводиться і закривається. Відповідно, шпульний копачок защелкнувся на човнику і відповідно тримається. Далі, верхня нитка, знову ж таки, продіваємо от в нижній паз, і воно утримується там, тобто вже далі назад він не віддається, тобто він там має защелку. Ось. Далі рухаємося до натяг верхньої нитки. Значить, тут є натяг верхньої нитки при підйомі, він розмикається. От він вільно тепер хитається, тобто перекладинка між ними. Тобто перекладинка служить для того, щоб розділити на два потоки. Тобто якщо шити двійною голкою, ось вона тут зображена, наприклад, тобто треба шити зігзаг, регулятор зігзагу має бути стояти на нулю, тоді відповідно вона не буде рухатися зліво-вправо і голка буде шити прямо. Ну, можна трошки пошити, але знову ж таки невеличкий зігзаг ставити можна. Це якщо використовувати з вузьким розташуванням між голками. Далі стосовно заправки, натяг верхньої нитки, потім ниткопритягувач. Ось ми зачепили, він знаходиться, рухається вверх-вниз. Далі. Тут є два невеличких таких хвостика, які через які буде розмежовуватись знову ж таки на ліву і праву голку. От, я використовую ближче та, яка до центру йде, тобто до голки. Голка використовується, як і всі голки у побутових машинах, зі зрізом на колбі. Зріз дивиться в задню частину машинки. Тоді продольна канавка має дивитися спереді. От, перше, що робимо, це витягуємо нижню нитку. Перший оборот, відповідно, витягається нижня нитка. Ну і усе закладаємо назад. Так, далі, якщо подивитись, тобто я ще не переключив назад, і тобто відключена машинка від мотора. Переключаю знову ж таки тут на маховому колесі назад цю перемикач, тобто і крутиться вже вся машина. От, пройдуся по швах. Тобто якщо дивитися, цей перемикач відповідає за переключання швів. Значить, це регулятор кроку, регулятор зігзагу. Ось таким чином і ось таким. Далі пряма строчка, значить регулятор натягу верхньої нитки, він ось таким чином регулюється. Тобто якщо використовувати, наприклад, цю, наприклад, нитку, то якщо це забрати, вона взагалі буде захована і можна її закривати всередині, вона навіть не буде
помітно її, скажімо, все рівно у мене ця ниточка, значить хай буде відкрита. Так, далі пряма строчка. Зворотній кіт. Так, рычаг трошки незручно. Я звик, що рычаг лапки припіднімається завжди ось отак в цій машинці, тобто він отак припіднімається. Ну, якщо вникати, майже всі сучасні машинки, які десь там вироблялись, ну не знаю, там і виробляються, то вони все-таки піднімаються таким чином. Це справа звички. Далі зігзаг. Так, зігзаг треба обов'язково розширювати. Так, зараз подивлюся, як там знизу. Ось, якщо подивитися, регулятор натяг стоїть на 200, тобто, якщо проміжок брати від 0 до 9, то 2-ка це якби зовсім початок. І якщо подивитись на низ, натяг, верхня нитка, вона залишається знизу. Треба її трошки припідняти вверх, таким чином, щоб вона перехрещувалась в середній тканині. Тобто, ну, десь номер, можливо, два номера збільшу. І попробую ще разок. Давайте вже, щоб не зупинятися на цьому шві, тобто їдемо далі по швах. Так, перехрещення нормальне вже. Далі цей крок, можливо, трошки зменшу. Так, є. Так, що у нас тут далі? Це яким чином, що в цих машинах ну, буває, що приходять, наприклад, 50-10 машина, то вона буває таке, що рычаг не утримує лапку в нижньому, ну, в верхньому положенні, ну, робить завжди стрибати. Ну, це треба оглядати, знімати цей рычаг, його подивитись, можливо, там є невеличка виробітка. Ну, практично, якщо вона тримає, значить вона буде тримати. Так, ідемо далі. Є. Ну і фактично звичайні шви закінчились. Тобто тепер ці всі шви, якщо перекрутити оцей переключатель з кроку трошки далі на букочку S, тобто це у нас буде вже стрейчеві шви. Взагалі деколи на зображення 2S, тобто супер стрейч. Значить, якщо ще придивитись, там є багато маленьких крапочок з плюсом і мінусом. Тобто, якщо поставити по центру, значить вона має бути шов, ну, попадати голка в то саме місце, звідки починала. Тобто, якщо я почну змінусувати трошки, вона його буде зменшувати, або на плюс трошки добавлю, значить вона буде розширювати. Але якщо брати по центру, напротив жирної крапочки, значить вона повинна шити. Ще раз посподимося. От, швидкість падає рівно втричі, тому що треба аж три рази заводити ниточку в одне те саме місце. Тобто якщо брати, наприклад, при прямій строчці, я регулятор зігзагу на 0 ставлю і відповідно буде пряма точка. Ось шов при цьому стає дуже міцний, його буде дуже важко порвати. Значить, переходимо на інші шви. Цей шов у нас урлочний. Ну от,
зараз він йде з нормальним кроком. Тобто якщо я на мінус поставлю, воно фактично буде топтатись на місці. Можливо, там на плюс тепер. Ось, якщо подивитися, воно сильно розтягує. А тут сильно зменшило, тобто треба, ну, взагалі дуже так потрошки це крутити і розуміти, що воно буде підрегульовувати. Далі по швах йдемо далі. Так, чуть-чуть на плюсик. От, якщо вникати в регулювання ще от цієї механіки, тобто ось отут є такі дві заглушки, видно, оця і ця. Значить, оця заглушка кругленька знімається, під нею є гвинт, тобто можна залізти прямою викладкою і його, ну, буквально там, не знаю, там, навіть не четверть оберта треба крутити і дивитися наскільки. Тобто він дублює, тобто підрегульовує саме цю позицію. Оця заглушка інша, яка тут стоїть, під ним ще один гвинт, який буде керувати вже положенням петлі самої. Тобто повертання вперед-назад, оце розтягування, крокування все-таки отут підрегульовується. Тобто поставили ще таким чином, щоб можна було залізти і підрегульовувати ці ділянки, не відкриваючи цю машину. Обов'язково витягувати тканину, коли нитко притягуєш, стоїть в верхній частині, тому що якщо він не буде в верхній частині, то частково петля лишиться внизу і вона потім при початку шиття іншого шва, вона може там трошки напутатись, може й порватись. Ось. Ну, фактично шви в мене вже закінчуються. Так, це я переключав. Що в мене тут ще зігзаг лишився і петля. Так, не буду мучити вас. Значить, завершу петлею. Значить, так, петля, регулятор зігзагу, тобто тут зображена петля. От якщо подивитись уважно, тобто від нуля до одинички, тобто цей проміжок, наскільки густо прийдеться викладати цю петлю. Далі ось петля зображена знову ж таки на регуляторі зігзагу, тобто максимально має стояти 5 мм. І відповідно петля на півавтомат поділена на три етапи, тобто закріпка, потім йде бокова, інша закріпка знову і інша бокова. Що ще з петлею? Петля взагалі можна шити і на універсальній лапці, можна переходити. Взагалі універсальна лапка дозволить якби взад по товщині проходити, вперед трошки складніше, тому що треба, щоб отака виборка була і спереді. Взагалі для петлі тут є лапка, яку треба обміняти і шити петлю. Тобто ось така лапка. Ось вона зачепилась, знімається вона досить легко, ззаді рычажок натискається і вона падає вниз. Так само всі лапки, які є, вони швидкозйомні, тобто лапка для пришивання замків з заворотом, лапка для пришивання гудзиків. Що я ще забув, тут є перемикач, який опускає зуби в нижнє положення, потім припіднімає їх назад. Ось, якщо потрібно використовувати, пришити гудзик. Так, де мої ножиці? Так, що мені потрібно, це перенести нитку верхню вниз рамки. Тобто вона, рамка ця, не має проміжків ніде.
Тобто таким чином, щоб я міг нитку протягнути під лапку, під саму лапку. Так. Є. Так, ну що, починаємо з закріпки. Є ось закріпка, так? Там можна наробити скільки потрібно стібків, потім переходимо, переключаємося знову ж таки в верхнє положення, щоб голка теж була піднялася вверх, тому що при переключанні видно, що голка рухається вліво-вправо, і якщо вона буде опущена в тканину, я її не... важко принаймні і переключити, і тканину ще й порухати. Так, в даному випадку вона хоче повсти вперед. Ну давайте я використовую четвірочку, поїду, щоб вперед поїти. От так закінчив я, ножки припідняв, закріпка знов, припідняв і рухаємося назад. Ну, дивимося, петля вийшла, ну, дуже акуратно, можливо, ще можна трошки підрегулювати взад-вперед, якщо придивитися, вона в одну сторону більш рідша, в другу сторону густіша. Тобто, на те, що я казав, що збоку є гвинтик, як заглушка, і нею можна чуть-чуть підрегулювати, щоб воно більш точніше їхало взад і вперед. Так, знову ж таки, міняю лапку. Є. Ось, якщо подивитися ще на якісь інші приблуди, тобто це лінійка, яка зверху тут от вставляється в тримач, тобто за допомогою неї можна шити якісь паралельні шви робити, тобто якщо я ось цю, наприклад, паралельно просто попри неї примірюю, значить я зможу робити там, ну, ділянки там в 5 см, в 3, 2, 1, тобто робити паралельні шви. Ось. От, інші лавки так само, от маленька з обмежуваною лінійкою, тобто вона теж защовкується, потім от цим гвинтом можна підрегульовувати в оцю білу пластмасу, буде впиратися тканина ось таким чином, і відповідно від краю можна буде відрегулювати там до міліметра, ще менше навіть, і їхати акуратно. Ну, спецлапки це таке, треба потрошки вникати, вивчати. От я ставлю поки що прямострочну, не прямострочну, а звичайну універсальну лапку. От, і ще попробую пройтися по інших видах тканин. От. Підкладка. Я думаю, двоє достатньо. Так. Можливо, на трічку поставлю. Значить так, пряма. Знову ж таки, регулятор зігзага на 0. Крок великий. Ну і що, прямо. Недоліків не бачу, акуратно шиє, не перетягує, не стягує. Щоб спробуємо пошити більш проблемні тканини. Ось такий невеличкий тягучий трикотаж, який в мене є кілька видів. От. Так, куди він тягнеться? Сюди, сюди, і туди, і туди. Ну, попробую так от. Попробую еластичний шов. Це у нас ось оцей. І зігзаг розширюємо до 5 мм, крок меншаємо. Цей трикотаж вибагливий, він хоче помінятись голку. Тобто, якщо подивитися, пропуск йде на одній стороні. Тобто йде на лівій стороні. З чим це пов'язано взагалі? Пов'язано передусім з використанням спецголок.
які вирішують цю проблему. Тому що при заході є лівий і правий укол, то човник відходить на певну відстань. І при саме лівому уколі човник відходить там, буквально біля 3 мм. А до правого уколу вона якби вже брати ширину зігзагу 5 мм, тобто голка відходить набагато далі, і провисання утворюється більш конкретно, і тоді відповідно пропуска немає. Ось бачите, це саме стосується впоперек, тобто так само воно дало трошки пропуск. Ну, це все вирішується більш хорошими, дорогими голками, тобто це має бути суто стречева голка, а не просто універсальна. От, пробую ще один трикотаж. Якщо дивитись на цю, то тут практично не дало пропуска, бачу тільки от один. От, і він тягнеться гарненько. Ну, все рівно, дуже добре для простої голки там, щоб вона так от шила трикотаж, теж непогано. Зазвичай, ну, не дозволяє взагалі, тобто суцільні пропуски робити. Чесно кажучи, немає зараз бажання шукати трикотажну голку, тому що десь є там, але треба перебрати купу голок, щоб її десь знайти. Ну, і ще хотів закінчити шкірою. Тобто це десь 1,5 мм шкіра, така плотненька, груба. От, я думаю, 2 слоїв достатньо. Так, знову ж таки там перейдемо напряму. Поворот. Так. От, взагалі, якщо придивитися, наприклад, тут ще нормально їхало, тут сильно придріботіло, можливо, через цей згин він тут трошки дав більше потовщення, але тобто, щоб цього не було, потрібно використовувати тефлонове покриття або тефлонову лапку. Тоді шкіра не буде прилипати до самої лапки металічної, інакше вона якби не дозволяє. Тобто зуби знизу грибуть, а верхня частина дуже прилипає до металу. Відповідно, вона утримує її від протягування. Але принаймні шиєм без пропусків, акуратно. Тобто можна тут трошки, як бачу, вверх. Лишається знизу, наскільки плотна виходить шкіра, їй треба буде натяг збільшувати там до 6, до 7. От, можливо, міняти шкіряну голку, тоді теж буде ще краще. Тобто по звуку навіть чути, що машинка міняє звук, тому що пробивання голки трошки важче. От, відповідно, голка шкіряна має шкіряну заточку, і воно буде пробивати більш м'яко. От. Оце ніби все. Ніби по всьому пройшовся. Знову ж таки, рухальна платформа, яким чином вона одівається. Тут є дві направляючі, які вставляються таким чином і потім защелкується. По розбиранню цієї машини, тобто вона не є складна в розбиранні. Задня частина повністю алюмінієва, тільки перед оцей пластмасовий. От, і взагалі вся база зроблена в корпусі алюмінію. Тобто для початку треба зняти оцей винт, розбирається, тобто можна дістатися до лампочки. Далі тут є два винта, ще один ось отут невеличкий, отам от стоїть. Це з тих, що видимих винтів, які можна знайти і подивитися. Ще один утримується десь в цьому положенні, там є знизу. Якщо придивитись, тут є отвір. Можна знімати цю нижню платформу, кліпиться на 4 гвинтах. Можливо, так розібрати, просто призняти. От. Я думаю, для чищення, для змащення достатньо буде просто відкрити цю кришку і забирати все з-під ігольної пластини, вичищати, тобто її вчимочно. І таким чином вона буде служити, ну, я думаю, якщо
чистити, змащувати, може дуже довго служити. Головне це не забувати робити. Так ніби все. Щасливо, до слідуючого відео. Ну що, все-таки я шукав себе голки, не знайшов, прийшлося піти купити. Значить, ось знайшов ось такі голочки. Коштують в мене вони в місті 48 гривень за 5 штук. Виходить майже 10 гривень за одну штуку. По суті, ну, скажімо, не є так дорого. Ну, можливо, якщо порівнювати там з якимось. Так, дуже дешевими голками, які йдуть там від гривні за штуку, то 10 гривень це такі, якби різниця є. Але справа в тому, що ця голка все-таки буде вирішувати багато. От, тим більше це німецька голка, значить це є, що це у нас є, 80-ка. От. Знову ж таки голка має на колбі частину зрізану. Ця зрізом дивиться в задню частину машинки. Ось, ну, лишається нитка та сама. Так, пробую вселити. Так, ще раз підрізаю. Пробуємо далі. Тобто те, що в мене, наприклад, тут майже шило, один пропуск зробили на цій ділянці. От. Пробуємо другий раз. Якщо воно буде шито. Знову ж таки, еластичний шов, широкий зигзаг, півтора крок. Натяг верхньої нитки досить ніжний, десь біля двіечки. Так, щось не так. Ага, промах. Пробую перезаправити, щось там не добре зверху. Нитку притягу, ще не попав. Добре, натяг. Йду вниз. Натяг верхній. Нитку притягувач, який виявився в мене незаправлений. Дубль номер 2. Ай-яй-яй. Це буде зараз. Півгодини буду посиляти, вернути. Ні, вселив. Добре, нитку притягувач бачу. Засилено. Так, цю ниточку я пробую забрати. Тобто пропусків немає ніде. Тобто ще попробую поїхати поперек машинкою. І таке буває. Може тканина може в одну сторону тягнутися, в іншу не тягнутися. Так само сюди. Тобто немає пропусків.